Перший раз мене на городі положили, кадировці положили на городі. Стрельнув один, я впав, лежу такого, а я ніс таблетки жінці. Несу таблетки, давлення почало падати. Каже, коли я голову піднімаю, вставай, іди сюди. Я виходжу, піднімаюся, йду, голову так раз, а їх повно стоять і отако дивляться, в оптику стоять, дивляться. Я йду, що несеш? Вони торба і таблетки. Кажу, тут це, а тут таблетки, кажу, жінці несу. Виїжджають день і ніч зразу, луплять день і ніч, гатять на Бучу туди, в сторону Ірпеня, луплять і луплять, день і ніч. Тоді почали вже вони трохи зменшують темпи свої, але одну техніку відтягують в ліс, друга нова заскакує сюди, це з лісу вискакують, отак і луплять. Скільки зброї тут вони понатягували, це все повністю, на кілометри тут дуже багато. Були кадировці, були буряти, були росіяни, були багато, дуже багато їх. Гради, пушки, оце за хатами стають, і по городах стають, БТРами, танками. Мародерили, де в кого в хаті, хто не жив у хаті, я не виїжджав. А дехто от по сусідах, хто не живе, це вскакують, витягують все. Дві фури поставили ось отут і перегружали, дві фури мародерили. Все, велосипеди тягли, картини знімали, це з хати виносили, це все виносили. От, картоплю, все виносили. Це одежу, от бачите, воно і одежа валяється. Далі одежі там дуже багато. Стиральні машинки витягували, все. Все витягували, телевізори знімали. Мародерили, навіть і я бачила своїми очима. Наші всі люди, які залишилися, бачили і нічого зробити просто не могли, бо з автоматами все буквально. З хат, де вони жили, вони все виносили. В останні дні, це 30-31 березня. Починаючи з 28-го, ми бачили такі тентовані великі грузові машини, вони все грузили і вивозили. Все вивозили. В будинках вони ламали замки. Ось навіть нашу амбулаторію, новесенька, тільки недавно прийняли ж її в експлуатацію. Зайшли, розстріляли, перші двері вони якось легко відкриваються, вони їх відкрили, а наступні не могли відкрити, вони просто розстрілювали, там видно навіть сліди можемо. Побачити. І там все винесли, всі кондиціонери, всю медичну техніку, всі люди навіть бачили, як вони це все грузили і вивозили. І так кожному будинку.